Доброго дня всім. Ви нас всі чуєте? Всім чути? А де наш мікрофон? Ні, в нас не треба мікрофон. Нас чути. Ми розпочинаємо засідання нашої комісії. Присутні 6 членів медичної комісії. Тобто кворум є. Я бачу, Михайлович, не чую. Повключайте в себе. Хто не чує? Ви нас не чуєте? Хто не чує нас? Доброго дня, чуємо, добре чуємо. Да. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Ворог у нас є, прошу проголосувати. Одного голосу. Дякую. Вам всім був розісланий порядок денний засідання постійної комісії. Він складається з одного питання про директора комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Волинської обласної ради. Чи будуть в кого доповнення та інші пропозиції до порядку денного? Немає. Да. Тоді давайте голосуємо за основу і в цілому за даний порядок денний. Одноголосно. В засіданні нашої комісії бере участь начальник управління охорони здоров'я, обласного управління охорони здоров'я Легкодух Юрій Васильович. По питанню у нас доповідає заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області та земними комунальної власності виконавчого апарату обласної ради Анна Кузіна. Прошу. Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, присутні. Нами було проведено конкурс на підставі розпорядження голови обласної ради від 16 грудня під номером 678. За результатами даного конкурсу переможцем конкурсу став Дудар Олександр Валерійович. На комісію було рекомендовано встановленому законом порядку призначити його на посаду директора Волинської обласної клінічної лікарні строком на 5 років. Просимо вас підтримати дану пропозицію. На підставі даної пропозиції було розроблено проєкт рішення і просимо підтримати даний проєкт рішення. Шановні депутати, на засіданні комісії присутні Олександр Валерійович. Якщо в когось якісь будуть питання, він готовий надати відповідь, а також предоставити вам коротку стратегію розвитку об'єднання, якщо є в тому необхідність. Прошу. Будуть в когось якісь запитання? Проєкт рішення комісії був всім розісланий. Хто за те, щоб за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Будь ласка, Олександр Валерійович, може ви скажете депутатам пару слів? Доброго дня, шановні колеги. Я коротко окреслю те, я дякую так за довіру. Я, в принципі, готувався вам розповісти, розказати, що ми плануємо робити, але повірте, будучи виконуючим обов'язки на цій посаді вже понад 2 роки, бачення розвитку комунального закладу у нас є, перспективи я вбачаю досить гарні, розвитку такого вузькоспеціалізованого висококласного закладу. І в перспективі ми всі розуміємо і знаємо, що приєднання до нас онкологічного диспансеру зробить взагалі наш заклад унікальним і, в принципі, таким широкопрофільним і високоспеціалізованим. Отже, ми готові прийняти всі виклики, ми працювали і в ковіді, тепер працюємо і в військовий час. І запевняю вас, що буду старатися підняти охорону здоров'я області ще на якісно більший, кращий рівень. Миру всім і дякую за довіру. Дякуємо, Олександр Валерійович. Якщо немає ніяких запитань... Ірина Івановна, можна ще 2 слова? Я так підвітожу, я звичайно, що
не можу бути таким повністю незалежним, знаєте, тому що знаю Олександра Валерійовича досить давно, але скажу просто-напросто пару тезисних слів, які би хотів би сказати. Професіоналізм. Розумієте, за той проміжок часу, що я працюю начальником управління охорони здоров'я, ну, стикаюся з такою великою проблемою, коли керівники закладів, наших закладів волинських, приходять до мене і кажуть, я не знаю, що робити, я не знаю, як розвивати ту охорону здоров'я, я не знаю, як змінювати на місцях, а де мені взяти кадри, а де мені щось зробити. То, власне, що стосується Олександра Валерійовича, скільки я з ним спілкуюся, з ним, в нього завжди великі, великі плани, в нього такі глобальні плани це все поміняти. Плани розвитку, і того, що він сказав тільки що, про те, що унікальний, я чисто вірю і чисто професійно бачу, що Волинська обласна клінічна лікарня буде не тільки на теренах області, а на теренах України звучати. Я вірю про те, що збудується хороший, потужний заклад, і всі ті задумки, які є в Олександра Валерійовича, вони здійснюються і втіляться в життя. Професіоналізм. Коли не позвониш, завжди Олександр Валерійович на зв'язку. Будь-які питання, які б вони не були складні, він завжди старається їх вирішити, допомогти. Ну і основне його кредо – це збереження того кадрового потенціалу, який є в обласній лікарні. Я вважаю, що це одне з основних розумінь і понять, які потрібно вчитися в нього і переймати, і рухатись вперед. Ну і людяність. Скажу так, що Валерійович є людина з великої букви, яка завжди прийде на допомогу і підтримує. Тому я дійсно, в першу чергу, дякую вам, що ви мене запросили на вашу медичну комісію. І мені дійсно приємно бачити своїх друзів, колег тут усміхнених. І я радію за Олександра Валерійовича, який... Я думаю, виведе на ще більш високий рівень Волинську обласну клінічну лікарню і медицину в області. Тому, Олександр Валерійович, до перемоги, добутків, ідей, мрій, щоб ви то все втілювали в життя. Дякую. Дуже дякую. Дякую за добрі слова. І дякую всіх за участь, за те, що дійсно ми змогли сьогодні зібратись. Дуже приємно всіх бачити. І коли читаємо зранку «Все спокійно», це найкраще, що може бути. Не добре ранок, а все спокійно. Все, всім дякую і до зустрічі. До скорої зустрічі.